Дніпро знов потонув. У суботу місто вчергове не витримало випробування дощем. Короткочасна, але сильна злива перетворила центральну частину Дніпра на суцільний басейн. Дніпряни публікували відео негоди у соціальних мережах та знову обурювалися бездіяльністю міської ради. Мовляв, проблема з очищенням ливнівок та відведенням дощової води постає в місті щоразу, як розпочинаються опади. У центрі калюжі повністю залили вулицю Харківську та Володимира Великого. Вода затопила проїжджу частину і тротуар. Постраждала і набережна Перемоги. Найбільше води було біля Інституту фізкультури і на бульварі Слави. Під водою опинилися і приватні сектори в різних частинах міста. На щастя, на сьогоднішній день в результаті цього дощу оперативні виїзди на такі виклики у нас не було. Тобто все це пройшло без застосування пожежно-рятувальних підрозділів. Якщо порівнювати з минулим тижнем, у нас трішечки завдяки погодних умовам, які надійшов дощ, тобто пожежі зменшились в екосистемах, але, на жаль, не припинились. Знову продовжується, не дивлячись на те, що пішов дощ, все рівно у нас є підпали сміття несанкціонованого, сміттєзвалищ, смітників і так далі.